Так наші два дома. І що діти два дома, говорять? А Сновали трубу. Ну так делайте с утра вчера, 9:30, вот так утра. Віра Біла – пенсіонерка. З 1978 року живе у багатоквартирному будинку по вулиці Леваневців, 25/29. Її будинок знаходиться на розі вулиць Генерала Карпенка та Крилова. Тут ведуться роботи з реконструкції перехрестя. 13 червня після 9 години ранку пропало газопостачання. Зараз змушена готувати обід на електричній плитці, розповідає жінка. Ну що це? Это хорошо, что папа оставил от себя наследство. Это ужас. Подовження перехрестя почали у кінці квітня 2020 року. Мешканці двох будинків по вулиці Леваневців 25/29 та 25/30 були проти, збирали підписи, подавали до департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради. Там відповідали, що перехрестя будуватимуть. Юридично обидва будинки зведені по вулиці Леваневців. Колишній спортивній. Але в міських проєктах ця вулиця є подовженням вулиці Крилова, розповідає замісниця голови об'єднання співвласників багатоквартирного будинку по вулиці Леваневців 25/29 Любов Валуйська. Як почали це все розривати, виявилося, що в проєкті багато невідповідностей, дуже багато комунікацій, яких в проєкті немає. Ось все це стало на місці. Ями риють там, де кабель знайшли, там трубу, а в проєкті немає. Ось така ситуація. І обіцяли зробити до кінця липня, тепер обіцяють зробити до Дня міста. Але з такими темпами, як вони це все роблять, навряд чи це зроблять. Ще й без газа лишили. Подовженням перехрестя займається підрядне товариство з обмеженою відповідальністю «Новіком Інновейшн». Там говорять, що аварія сталася випадково. Врізка газової труби на проєкті не зазначена, говорить виконроб товариства Роман Голіков. Врізка. Його зацепили. Газовички повинні були ще відремонтувати вчора. Заявлення було подано ще, ну, одразу після обіду. І до сих пор їх немає. Скажіть, будь ласка, ви бачили проєкт, що там газова труба є? Ні. Це врізка в здані. Тобто в проєкті її не було? Так. Да. У департаменті житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради говорять, подовження перехрестя законне, проводиться з урахуванням усіх звернень. До нас підписи не приходили. Декілька разів за участю депутата міської ради проводилися наради за участю голів ОСББ, за участю представників мікрорайону Леваневці. Розглядали проєктні рішення, які мешканцями погоджені, були згодні, за виключенням декільких мешканців вказаних у фактах будинків. А також підтверджують слова виконроба. Відповідно до схем, відповідно до проєкту, відповідно до зйомки там мереж, мережі відсутні. Тобто підрядник, проводячи роботи, не знав, що там проходять інженерні комунікації. Відповідно, коли стався порив, визвали службу «Миколаївгаз», які виставляють на сьогодні рахунок підрядної організації. Підрядна організація має сплатити кошти за відновлення пошкодженого трубопроводу. В акціонерному товаристві «Миколаївгаз» говорять, в проєкті газова врізка була внесена. Підрядна організація почала роботи без представника «Миколаївгаз». Підрядна організація перед тим, як проводити ці роботи, звернулася до нас з проханням погодити ці роботи, тобто з питанням, чи присутній газопровід на даній території. Ми сказали, що так, він присутній, він залягає на певній глибині, там, в певному місці, але дали добро на проведення цих робіт, тому що можливо це провести без пошкодження газопроводу. Але для цього повинен був присутній бути фахівець газової компанії, для того, щоб скеровувати дії цієї компанії, тобто на яку глибину, в якому місці саме копати. Тобто вони могли, наприклад, покопати до якогось певного там півметра чи метр, а далі вони мали вже це робити або вручну, або якось для того, щоб це зробити максимально безпечно. Підрядна компанія погодилася платити усі ремонтні роботи щодо відновлення газопроводу. Зараз йде процес оформлення документів, ми робимо це максимально швидко. Скоріше за все, сьогодні вже почнуться ось ці відновлювальні роботи,
але вони триматимуть певний час, тобто це, можливо, десь день-два. Ми сподіваємося, що завтра вже ці роботи будуть закінчені, і до кінця завтрашнього дня ми сподіваємося, що газопостачання буде відновлено. Ольга Руда, Юрій Руденко. Новини на Суспільному. Миколаїв.